Ви, напевно, бачили, як наша перша леді спускається разом з собачкою, дітьми в укриття. У них в будинку все це є. Я не знаю, чи є у вас в будинку укриття і як далеко від вас укриття. Але станом на зараз по Україні вже запущено біля 70 БПЛА. Напевно, настала наша черга. Ми подивилися, як це в Москві, і ми з вами чудово розуміли, що буде відповідь. Ось вона. Ракети, дрони, і ви маєте слідкувати за тим, що у вас в регіоні. Обов'язково бережіть себе, якщо ви не проживаєте в будинку, де є власне укриття, власний генератор, власна охорона, власні хатні робітниці, ну і все інше, то вам потрібно потурбуватись про себе. Якщо ви в Києві, спустіться як мінімум на перший поверх, як мінімум подивіться, де у вас є можливість, можливо, метро поряд з вами. Щось робіть, бо ваше життя тільки в ваших руках. І ви знаєте, навіть якщо щось станеться, то завтра, хто не виживе цю ніч, просто скажуть, не пробачимо, помстимося, ну і так далі. І вас просто запишуть в чергову одиничку статистики цієї війни. Я ще раз повторюю, ви повинні обрати, на якому ви боці. Ви на боці зупинки бойових дій і миру, чи ви продовжуєте бути на боці війни до кінця. Я думаю, що буде сьогодні гаряче, і ми очікуємо роботи ППО в Києві і в інших містах. Бережіть себе. Побачимо завтра, якщо все буде добре. І я звертаюся до тих людей, особливо сміливих, які чомусь пишуть, що «да що ти, да перестань, да окей» там і так далі. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як вам вдається зберігати спокій, де ви перебуваєте, і якщо ви перебуваєте умовно в Харкові, в Херсоні, в Запоріжжі, в Миколаєві, поділіться секретом, як ви зберігаєте спокій, коли над вашими головами збивають ракети або за 50 метрів, ось як у нас від будинку, прилітає балістика. Поділіться з нами вашим секретом спокійного психологічного здоров'я. Ми будемо з радістю приймати ваш досвід.